Зараз їдемо по дорозі, думаю, подивимося, що тут робиться, як сніга прийшли, але сама дорога тут поки що чиста. Обично оця ж щедрина починається, вона засипана. Не сильний навіть сніг, а по неї так ощутимо. Зараз поїдемо, глянемо, що вона робиться тут. Ну, трохи є, звісно. Поїдемо, покатаємося, перемети як-не-як. Та це поки що не перемети, звісно. Якщо якось і так. Прийшла зима знов негадано, знов циклоном. Наш тихий, спокійний край. Ось якось воно отак от це виглядає приблизно. Ну, сніг піднімає з колес, мороз. Якщо якось і так. Зараз поїдемо, подивимося, як траса Миколаєва-Одеса, чи є там рух, чи немає, чи є там вантажівки, чи немає, що там робиться взагалі. А поля тако красиво, засніжено, і річки стоять. Якщо річки стоять, значить штормове передають, як правило. То не знаю, вітряки при сильному вітрі не працюють, то якщо буде сильний вітер, вітряки стоять. Чомусь якось так. Так що їдемо далі, зараз подивимося, що там буде. Цю дорогу дуже часто в народі прозвали апендицитом. Саме гірше, якщо траса, для прикладу, чиста, то тут завжди буде чимось така дорога засипана. Такого не скажу. Нема от тільки проулочок, такий раз уже дорога чиста. Так що якось тако. Зараз ми під'їжджаємо до траси Миколаєва-Одеса. Як бачимо, транспорт входить. Зараз подивимося, фура у них стоїть поломана. Ось ми десь тут не доїжджаємо цієї траси, станемо. Дивимося, що тут робиться. В якому стані покриття? Ні, ну движення йде, я ж кажу, не знаю. Не дуже воно таке бисте прямо йде. Зараз вийдемо, подивимося, що тут. Дорога є. Навіть комунальники вон ходять по трасі, посипають потрохи. І фури йдуть так от, що дорога працює. Покриття, звісно, не дуже. Так, хотів доїхати до траси, розвернутися, не виходить. Як ми бачимо, ще й зустрічний транспорт ходить. Так що траса Миколаєва-Одеса працює, кому треба, можете сміло, як то кажуть, їхати в ту сторону.